дозвольте. Працюю оператором на телеканалі «Миколаїв». Вважаю, що представнику творчих професій корисно спробувати себе в різних сферах. Свого часу Юрій працював в поліції, на радіо, а коли радіостанцію закрили, колега запропонував йому закінчити курси зйомки та відеомонтажу в Києві. Потім пропонували знайомий, говорить, а у нас потрібен оператор, ти не хочеш спробувати? Ну, чого б ні. Вот. Так і попав, прийшов, говорю, от, да. Говорить, здорово. Вот здорово, что, говорит, пришли сюда, у нас как раз осветителя нет. Будете осветителем. Я, класс. Поэтому я вначале работал даже на должности осветителя. Но почему? Не то, что там, неважно кем, на какой должности, главное, что я снимал, да, в студии работал. Потом потихонечку освободилась вакансия, я дальше ездил на выезды. На телебаченні своя специфика. Съемки начинаются очень рано иногда, иногда сильно рано, иногда прям раньше, чем рано. И поэтому не высыпаюсь. Но приходя на работу, когда вижу, что вот еду к людям снимать что-то, какое-то событие, то, конечно же, как-то бодрее становлюсь, радуюсь, всегда радуюсь встрече с людьми новыми, с новыми сюжетами какими-то, там, новыми событиями. Всегда рад этому. Попрацювавши тут 2 роки, Юрій дізнався, що потрапив під скорочення. Слухи, так скажем, ходили давно, що буде скорочення. Вони, в принципі, і проходили скорочення. Тому сказати, що це було сильною новостю, для мене ні. Просто поставили перед фактом, що хтось має уйти, да, так скажем. Ну, спокійно, тому що далі життя йде і далі. Найду собі роботу ще. Нове робоче місце він поки не шукав, але в майбутньому, як творча особистість, прагне самореалізації. Я знайду чим зайнятися. Тому що, ну, як би, оператор, ну, це не можу сказати, що сама ціль моєї житті. Оператор – це небольшая така частина, то, що я хотів чому навчитися, так скажемо. Роботи на телевіденні, отримати опит роботи на телевіденні оператором. Під час однієї із попередніх спроб працевлаштуватися Юрій потрапив у несподівану ситуацію. Пішов, да, по об'явленню один раз пішов я на роботу, искали помощник, у них помощник руководителя. Дуже велику зарплату предлагали. На третьому занятті я зрозумів, що це за помощник. Це там, ну, як завжди, розводняк. Давайте гроші, беріть товар. Ну, попадаються багато людей. А ось як правильно займатися пошуком роботи, розкаже наш ранковий гість. Так, і дозвольте представити до нашої студії сьогодні завітав зранку Дмитро Оборонько, директор Миколаївського обласного центру зайнятості. Доброго ранку, вітаємо. Доброго. Отож, могли бачити сюжет, що потрапила людина під скорочення. Що далі робити в пошуках роботи для того, щоб це було ефективно, надійно і корисно? Вам слово. Дякую. Дійсно цікавий сюжет і пошук роботи – цікава тема. В першу чергу хочу порадити тим людям, які потрапляють в таку ситуацію, звертайтесь до професіоналів. Тому що професіонали – це ті люди, які можуть вам допомогти професійно і на найкоротший термін вирішити вашу проблему. До професіоналів – це саме до служби зайнятості. Тому що якщо переглядати статистику, я можу вам сказати відверто, за минулий рік 30 тисяч осіб знайшли роботу саме за допомогою наших фахівців в цілому по Україні. Якщо переглядати статистику сьогодні, то ми маємо станом на 1 березня по Миколаївській області майже 19,5 тисяч безробітних, тобто це тих людей, які перебувають сьогодні у нас на обліку. І поряд з цим біля 7 тисяч вакансій, які сьогодні у нас є в базі даних. Тому ті люди, які сьогодні мають проблему з працевлаштуванням, я хочу звернутися до них. Шановні наші глядачі, приходьте до нас, приходьте саме в службу зайнятості і отримайте допомогу у тих людей, які працюють і займаються цим професійно.
От від телеглядачів я от буду перебивати, задавати вам питання, а що робити, щоб стати на облік до центру зайнятості і чи враховувати якісь нюанси, там вік, от зокрема мені 50 років, чи варто мені звертатися чи ні. Отож давайте більш детально, ретельно розберемося, як, що, коли, кому. Саме основне питання, яке ми з вами затронули, це було пошук роботи. Так. Тому якщо ми ведемо мову саме про пошук роботи, то дійсно ми цим займаємось професійно, і тут, можливо, і не будемо розглядати питання саме про те, щоб людина ставала на облік. Угу. Тому що ми сьогодні робимо все, щоб підшукати людині роботу саме до набуття статусу безробітнього. У нас є 7 днів, і сьогодні цей відсоток саме пошуку роботи в цей період за 7 днів у нас збільшується з кожним роком. Ми сьогодні змінили свої технології, сьогодні досить великі у нас є можливості саме в цьому питанні, тому, будь ласка, ті люди, які приходять, ми допомагаємо їм підшукувати роботу згідно наших правил, підшукувати роботу по нашим джерелам. Сьогодні кожен бажаючий може скористатися нашими офіційними ресурсами, офіційним сайтом, де знаходяться наші вакансії не тільки по Миколаївській області, а в цілому по Україні. Сьогодні ті, хто приходить до нас, приймає участь в наших семінарах, також під час семінару ми знайомимо з нашими вакансіями. Вакансії сьогодні наші розміщені на тачскрінах, які працюють майже в цілому, мережа їх по області, без винятку в кожному районі. Сьогодні ми розміщуємо так звані резюме на сайтах наших соціальних партнерів, це торгово-промислова палата і так далі, і так далі. Тому ті люди, які звертаються до нас, є маса можливостей і маса джерел, по яким ми знайомимо з нашими вакансіями, вакансіями, які існують в цілому по Україні. І є великий відсоток людей, які працевлаштовуються саме до набуття статусу безробітного. 7 днів. Сім днів. Добре, якщо за 7 днів ми не знайшли роботу. От, зокрема, давайте на конкретному прикладі оператор нашого телеканалу Юрій. Він, безумовно, напевно, хоче працювати і далі оператором. От він до вас звертається, якщо ви не знаходите йому роботу через 7 днів. Я не впевнена, що ви її знайдете в Миколаїві. Що далі? Що буде відбуватися далі? Ви будете пропонувати йому щось інше, чи от як ці кроки будуть йти одне за одним? Величезний спектр наших послуг, тобто людина тоді набуває статусу безробітнього, і з ним працюють усі наші фахівці, підключаються, тобто це і психологи, які надають допомогу саме в проходженні тестування безкоштовного. Сьогодні ми впроваджуємо новітні форми тестування, саме по таким працюють передові європейські країни. Тому людині надається такий спектр послуг. Безпосередньо... Що тестування? Що дають тестування? Давайте ретельно. Тестування, це не стосується саме цього конкретного випадку. Але якщо потрапляють до нас молоді люди, тобто ми надаємо їм допомогу визначитись саме правильно, обрати професію. Що вони яку хочуть, так? Так, да, тому що ви розумієте, що якщо молода людина обирає неправильно свій майбутній професійний шлях, вона йде навчатись чи до вищих учбових закладів, чи до професійних, і може втратити від 3 до 5 років свого життя. Це той ресурс, який неправильно розподіляється подальшому по житті. Якщо людина стає до нас на облік, вона може пройти підвищення курсу, підвищення кваліфікації, перенавчитись. Тому що сьогодні ми розуміємо, що змінюються і професії, змінюються потреби роботодавців до професії, тому ми надаємо і такі послуги. У нас в мережі працює 12 центрів профтехнічної освіти, саме в мережі нашої служби зайнятості. Це ті найближчі, які розташовані Одеса, Херсон, Полтава, Київ, Рівне і так далі, і так далі. Тому ми даємо можливість людині перенавчитися або пройти курси підвищення своєї кваліфікації. Ми навчаємо на замовлення роботодавців. Сьогодні роботодавці досить плідно з нами працюють саме в такому напрямку, тобто замовляють підвищення кваліфікації чи навчання. Тобто роботу знайти можна, для цього все сприяє. Ви кажете, 7 тисяч вакансій у вас. Які найбільш затребувані на сьогоднішній день? От найбільший такий попит. Давайте більш розберемося. Сьогодні ви розумієте чудово, що ринок праці, він досить жваво реагує на економіку України, на економіку Миколаївської області в цілому. І як в цьому році, так і в минулому, найбільша потреба наших роботодавців – це, звісно, робочі професії, так звані робочі руки. Тому сьогодні роботодавці йдуть саме з таким питанням за допомогою до служби зайнятості, щоб ми підшукали фахівців саме такого напрямку. Якщо брати для прикладу, сьогодні, наприклад, навантаження на вакансії і попит лікарів – 81 вакансія, на жаль, сьогодні ми можемо запропонувати тільки 3 особи, які підходять під цю вакансію.
Угу. Такий, прям така статистика. А ось у мене зараз у голові таке питання. Якщо не приходить не ставати на облік, да, от втратила роботу і починати шукати там, через газету, просто сам через знайомих, чи як це вплине і чи буде якийсь негативний вплив там, на майбутнє, на професію? Будь ласка, ви можете використовувати різні способи, різні джерела. І ми з вами посвідчені були, да? Перед цим ми переглянули сюжет. Так. Але звертайтесь і переглядайте досить уважно, тому що сьогодні досить багатий відсоток шахраїв, які працюють на в цьому полі. Тому я ще раз закликаю, приходьте до нас, саме до служби зайнятості, і ми вам допоможемо. Сьогодні досить багато різних джерел, і ми також їх використовуємо. Якщо ми працювали до минулого року з роботодавцями, з нашими по вакансіям тільки по так званій формі 3ПН, сьогодні ми долучилися і використовуємо вакансії з інших джерел також. Тому у нас сьогодні їх також достатньо. А ви можете використовувати як відкриті джерела, так і, знову ж таки, повторюю, вакансії, які знаходяться в службі зайнятості. Ви можете використовувати соціальні мережі, ви можете користуватися офіційними сайтами безпосередньо роботодавців, тому що вони сьогодні також викладають на своїх офіційних сайтах свої вакансії. І, будь ласка, займатися власним пошуком самостійним. Але для цього ви повинні розуміти, що ви повинні не тільки переглядати вакансії роботодавців, а й пропонувати свої можливості, свій фах, тобто так зване своє резюме. Так, резюме взагалі окрема тема, хотілося б поговорити про неї, але я не впевнена, що встигнемо. То запитання від наших глядачів, що, які документи треба з собою мати, при звертаючись до центру зайнятості? Що мати при собі? Хочу зазначити, що ті наші глядачі чи люди, які так мають сьогодні бажання звернутися до служби зайнятості, ви можете прийти, якщо у вас немає на нагоді жодного документу, ви все ж таки приходите до служби зайнятості, ми вам все рівно надамо фахову допомогу. Ви можете отримати юридичну консультацію, ви можете переглянути вакансії, ви можете знову ж таки пройти тестування. Але якщо ми ведемо мову саме про те, щоб набути статус безробітнього, то потрібно взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код, дипломи, тобто документ, який підтверджує ваше базове знання, вашу спеціальність набуту. І наші фахівці будуть вам уже допомагати саме з питання набуття статусу безробітного. Ще одне запитання. Глядачі активні. Взагалі, матеріального плану. Чи виплачуються якісь кошти і скільки виплачує центр зайнятості, якщо в мене буде, на російську, якщо буде статус безробітної? Я не можу сказати впевнено і конкретно саме по цьому випадку, тому що ви розумієте, що наші фахівці розраховують виплати так званого допомоги по безробіттю, виходячи з того, який відсоток був відрахований за період, коли людина працювала, до фонду, до нашого фонду. Тому я просив би телеглядача нашого, звертайтесь, будь ласка, до нашої служби зайнятості, є гаряча лінія, ми вам надамо консультацію саме з питання розрахунку конкретної вашої допомоги по безробіттю. Ще одне запитання, напевно, не зрозуміли, кого ж сьогодні потребують роботодавці? Напевно, потребують інженерів чи інженери звертаються, щоб знайти роботу? От роз'ясніть, будь ласка, ще раз. Сьогодні роботодавці від нас вимагають, просять, звертаються за допомогою підшукати їм людей, які за фахом відносяться до робітничих професій. Тобто це слюсар, це електромонтажник, електрозвалювальник, це кухар, це лікар і так далі, і так далі. Тобто більший відсоток саме людей, які навчалися за фахом по робітничим професіям. Якщо переглядати в цілому по галузям економіки, то більше половини, десь 60-70% сьогодні в нас знаходяться вакансії, які відносяться до промисловості. Ось так. Тепер треба знати майбутнім, я думаю, працівникам, які тільки вчаться, тепер в яке русло йти, в яку професію, щоб одразу підходити всім працедавцям. Так, що у нас там глядачі? Да. Ще одне запитання, прямо так, невже дійсно за 7 днів можна знайти роботу, наприклад, якщо я бухгалтер? Будь ласка. От прям так, всі хочуть, щоб через 7 днів вже мали 100% гарантовану. Я хочу вам навести таку статистику, так, що сьогодні від 30 до 40% людей, які звертаються до служби зайнятості, знаходять свою роботу в період до набуття статусу безробітнього саме за цей період. Тобто 30-40% – це на сьогодні немалий показник.
Тому, будь ласка, приходьте. Все залежить, я знову ж таки підкреслюю і звертаюся до людини, яка надала це питання. Я дякую, питання цікаве. Але, знову ж таки, все залежить від фаховості, від віку, від досвіду роботи, від бажання працювати, від вимоги до рівня заробітної плати. А на сьогодні ви знаєте, що Миколаївщина показує досить високий рівень заробітної плати. Якщо брати за минулий рік, то за останній місяць Миколаївщина знаходилась в трійці регіонів по рівню заробітної плати. Тому, будь ласка, звертайтесь, ми будемо з вами працювати. Та ось так. Mm-hmm. Тепер всім все відомо, що є критеріями, як просто поспішайте. У вас є час, ви встигнете за 7 днів, вам знайдуть роботу. Тобто ти говориш про те, що робота є. Робота так? є, її можливо знайти за 7 днів. Слухай, ну для мене навіть досі шоком є така, ну стільки днів, от так швидко, що за такий період можна знайти роботу. Дякую вам, що завітали, що розказали, що ось надали такі поради. Тепер наші глядачі точно усвідомлені, знають, що є вихід, можна знайти. І дуже питання ще безліч, так, але... Я дивлюсь, наші глядачі сьогодні розійшлись. Думаю, ми і наступного разу, наступних ефірів теж поспілкуємось про це. Думаю, варто продовжити, так? Да. Запрошуйте, будемо раді надати консультацію. Це питання ще багато. Дійсно, дуже багато, як правильно складати резюме, як себе показати. Дуже багато запитань, ми вам дякуємо. Дмитро Оборонько, директор Миколаївського обласного центру зайнятості, був у нас цього ранку у гостях. Бажаємо вам гарного продовження дня.